Давайте сьогодні разом приготуємо дуже смачне та усім знайоме тістечко картопля у новій інтерпретації у вигляді сердечок зі смаком червоний оксамит. Для початку нам необхідно підготувати основу, а саме бісквіт червоний оксамит. За бажанням ви, звичайно, можете приготувати звичайний ванільний або ж шоколадний. Для цього в глибоку миску розбийте яйця кімнатної температури. Беріть саме такі, оскільки вони будуть краще взбиватись, ніж з холодильника. Додайте до них трішки солі, а також весь цукор. За допомогою ручного або планетарного міксера починаємо взбивати яйця. Не забувайте про те, що швидкість необхідно додавати поступово, починаючи із найменших оборотів. Таким чином яйця не наберуть великих бульбашок повітря і при вимішуванні ваше тісто не осяде дуже швидко. На взбивання яєчної маси у мене пішло приблизно 5-7 хвилин. Дивлячись від потужності вашого міксеру, час, звичайно, може змінюватись. Тепер до пишної яєчної суміші нам необхідно вмішати обережними рухами сухі інгредієнти. Для того, щоб було трішки легше, їх я розділяю на дві частини і спершу просію усе борошно. Слідом за ним, ще нічого не вимішуючи, я одразу ж додаю какао та розпушувач. Оскільки какао – це жирний продукт, то його обов'язково необхідно просіювати і в жодному разі не пропускати цей етап. Так як ви бачите, можуть збиратися такі грудочки зайві, і їх ми просто за допомогою ложки або лопатки перетираємо через сито. Таким чином всі ці сухі інгредієнти набагато краще вмішаються в нашу загальну масу і тісто буде більш однорідним та гладким. Борошно та какао ми маємо вимішувати саме вручну лопаткою, обережними рухами зверху та донизу. У вас може виникнути питання, чи не можна скористатись на даному етапі міксером. Звичайно, можна, але я краще рекомендую все-таки використовувати лопатку, оскільки таким чином ваше тісто залишить цю повітряну текстуру і в духовці воно краще підніметься. Тепер нам необхідно взяти тепле молоко. Для цього можете його підігріти трішки в мікрохвильовці або ж завчасно дістати з холодильника. І в даному молоці тепер розчиняємо червоний барвник. Оскільки в цей раз я використовувала саме сухий, то набагато краще зробити це одразу в рідких інгредієнтах. Якщо ж ви використовуєте якийсь пастообразний або гелевий, ви можете одразу додавати його в тісто. Швиденько об'єднавши барвник із молоком, ми одразу ж приступаємо до подальшого вимішування тіста. До нього необхідно додати рослинну олію і вже завчасно підготовлене молоко. На даному етапі ви якраз можете побачити інтенсивність кольору самого бісквіту. З самого початку мене він трішки не задовільнив, тому я додала ще трішки барвнику і вже обережними рухами вимішала до того стану, який мені був потрібен. З бісквітним тістом необхідно працювати досить швидко і не вимішувати його дуже довго. Тому, об'єднавши всі інгредієнти, починаємо виливати його в завчасно підготовлену форму. Я вилила тісто в форму діаметром 18 см, але оскільки ми його будемо потім ламати абсолютно на різні шматочки та крихти, то можете використати будь-яку жаровню, форму, круглу, квадратну, так як вам це зручно.
І випікати бісквіт будемо при температурі 170 градусів приблизно 30 хвилин. Але, як завжди, орієнтуйтесь самі на свою духовку, вам може знадобитись менше, більше часу. Дивіться, як вона пропікає, і не забувайте, що готовність можна перевірити так, як я показую на відео, просто всунути шпажку. І якщо вона виходить сухою, значить бісквіт готовий. Тепер, після того, як бісквіт вже охолонув, ми його ламаємо на різні шматочки абсолютно різних форм і викладаємо все в глибоку миску. Тепер із цих бісквітів нам необхідно зробити однорідну крихту, щоб потім було легше формувати загальну масу. Особисто я звикла робити це руками, просто перетираючи все, а ви ж можете за бажанням скористатись блендером і перебити все це знову ж таки до крихти. На даному етапі постарайтесь, щоб бісквіт був максимально подрібнений, оскільки саме від цього залежить загальна текстура картоплі. Для формування основи до бісквітної крихти нам необхідно додати крем або ж інші якісь наповнювачі, щоб маса стала більш липкою та пластичною. Особисто я використовувала крем-чіз та трішки карамелі. Рецепт крем-чізу я розповідала в одному із попередніх відео про капкейки. Якщо бажаєте, то весь процес можете переглянути там, або ж в описі під цим відео також будуть коротенькі пропорції. За допомогою ложки або ж знову-таки руками просто вимішуємо всю цю масу до утворення однорідного так званого тіста. Якщо вам здається, що основа досить крихка та розвалюється, додайте трішки молока або ще якихось рідких інгредієнтів. Для того, щоб картопля була у формі сердечок, я використовую спеціальну силіконову форму, до неї взагалі нічого не прилипає і це дуже зручно. Якщо ж ви її не маєте, це взагалі не проблема, можете просто сформувати, наприклад, якісь кульки вручну. Для того, щоб після повного приготування наші тістечка добре тримали форму, їх необхідно дуже добре утрамбовувати. Це можете зробити ложкою або руками, максимально прикладаючи до цього зусиль. Після того, як всі формочки будуть заповнені, їх необхідно відправити в морозилку як мінімум на хвилин 30-40, щоб вони добре охолонули. Цим часом ми можемо підготувати шоколадну глазур. Для цього потрібно в мікрохвильовці або ж на водяній бані розтопити улюблений шоколад. Цього разу ми вирішили використати білий, ви ж можете брати чорний або молочний. Щоб з глазур'ю легше було працювати, додаємо до шоколаду рослинну олію. На кожні 100 грамів шоколаду знадобиться приблизно 7-10 грамів олії.
Проте багато чого залежить від самого складу шоколаду, від того, який ви вибираєте, тому дивіться самі за текстурою та консистенцією, він має залишатись рідким, але не занадто. Після того, як ви добре вимішаєте глазур, варто перелити її в ємність, в яку будемо занурювати наші тістечка. Особисто я використала звичайну склянку. Тепер підготуємо поверхню, на яку будемо викладати готові тістечка. Особисто я вирішила викладати їх на пергаментний папір, ви ж можете скористатись також силіконовим або перфорованим ковриком. Тістечка дістаємо із морозилки та обережно одягаємо на дерев'яну шпажку для того, щоб було легше занурювати їх в шоколад. Оскільки тістечка досить холодні, то з шоколадом варто працювати швидко, щоб він не встиг схопитися занадто товстим шаром. Якщо ви бачите, що в процесі ваша глазурь трішки застиває, вона стає густішою і з нею важче працювати, ви можете без проблем підігріти її знову трішки в мікрохвильовці для того, щоб вона стала рідшою. Після того, як сердечка будуть покриті вже першим шаром глазурі, ви можете на цьому зупинитись і так і залишити. Особисто я вирішила ще трішки їх прикрасити і тому додатково розтопила чорний шоколад. Його я перелила також в кондитерський мішок і, зробивши такий маленький отвір, тоненькими лініями по діагоналі я розфарбувала сердечка. Після цього процесу я ще також вирішила кожне сердечко трішки прикрасити шоколадними рисовими кульками. Ви ж можете додати, наприклад, шматочки золота харчового або ж якісь засушені бутончики троянд. Тобто все в ваших руках та фантазії. Коли ви побачите, що глазурь вже досить добре схопилась і ви можете взяти сердечко до рук, можете повиймати дерев'яні шпажки, це все робиться дуже швидко, оскільки тістечко м'яке, і все, можна насолоджуватись смаком. До речі, невеличка порада для вас. Якщо ви зробили багато тістечок і вам одразу всі не потрібні, ви можете зберігати їх в морозилці приблизно 1 місяць, а за потребою дістати та розморозити у холодильнику. Ставте лайк, якщо вам сподобалось дане відео, і обов'язково спробуйте цей рецепт на своїй кухні. Я впевнена, що ви не пошкодуєте. До зустрічі в наступних відео!